Знайдіть і покажіть. Дмитро Забірченко показує фото чемпіонського персня, який продав на аукціоні. Пригадує, нагороду отримав 11 років тому після перемоги у Суперлізі. Тоді він грав у київській команді «Будівельник». Було 85 або 86 ігор. Це дуже багато для європейського баскетболу, тому що ти просто не встигаєш відновлюватись. І дійсно був дуже такий складний сезон. Останній матч ми грали в Донецьку на майданчику суперника і здобули перемогу. І дуже пам'ятний, так скажемо, момент, дуже пам'ятне чемпіонство. З початком повномасштабної війни Дмитро Забірченко вирішив виставити чемпіонський перстень на аукціон, а виручені гроші передав на благодійність. Чому саме цей перстень, чи чомусь саме цю регалію так виставив? Тому що, мабуть, то, що найдорожче, так, він сам по собі золотий і просто міг привернути увагу звичайних людей. Вже 120 тисяч гривень були відправлені хлопцям, які займаються волонтерством. Тобто я їх знаю, були відправлені гроші на тваринок у Бородянці, на діток, які зараз в Дніпрі, які з'їжджаються в Дніпр, так, в Дніпро, і все інше, там, ну, не буду казати, але хлопці, які займаються волонтерством, яким потрібно було комусь на тепловізор, комусь на машину, комусь ще на щось. Купив перстень президент баскетбольного клубу «Тернопіль» Ігор Комендат. Втім, чоловік сказав, що поверне лот власнику. Він сказав, що я його заслужив і він має залишитись в мене. Але як все закінчиться, війна закінчиться, то пофотографуватися, поносити, щоб я дав обов'язково. До волонтерства долучаються і гравці команди. Вони збирають допомогу для переселенців і на фронт. На період воєнного стану тренування баскетбольного клубу призупинили. Всі займаються доброю справою. Хтось на місці, хтось допомагає волонтерити, хтось, як молоді гравці, зараз у благодійному фонді «Тернопіль» також допомагають. Тому кожен при справі, кожен займається. Зараз Дмитро тренує дітей, але каже, долучатись до волонтерства планує й надалі. Я мрію, щоб все закінчилося, щоб було мирне небо і просто мрію, щоб наступив наступний день. Анастасія Чачко, Андрій Прокоп'єв. Новини на Суспільному. Тернопіль.